доба минула у нас спокійно, мирно, тихо. Незначні повітряні тривоги, але на Черкащині у нас спокійно, все мирно. Тому традиційно дякуємо нашим Збройним силам, які боронять. Звичайно, ми спостерігаємо, що в інших регіонах йдуть активні бойові дії. Ми вболіваємо за наші Збройні сили, ми вболіваємо за нашого президента, за те, що він намагається, йому вдається на дипломатичному рівні вирішувати ці всі питання, зокрема і підписання закону Ленд-ліз. Ми вболіваємо, що у нас буде поставка техніки для наших Збройних сил України і що прискорить нашу перемогу. Щодо стану справи в місті, ну, все працює, об'єкти критичної інфраструктури працюють, звичайно, спостерігається паливна криза, не тільки в містян, а в наших комунальних службах. Ми на сьогодні призупинили також усунення аварійної ямковості. Чому? Тому що основною складовою асфальтобетону є бітум або бітумна емульсія, а бітум виробляється із нафтопродуктів, тому також є проблеми з поставкою бітума і бітумної емульсії, але ми сподіваємося, що найближчим часом у нас вже є певні домовленості, що на завтра на вечір у нас буде все ж таки поставка бітумної емульсії. Ми продовжимо роботи по усуненню аварійної ямковості. Як ми вчора анонсували, у нас запрацював вчора центральний фонтан в нашому місті. З сьогоднішнього дня він буде працювати там. Я думаю, з обіду ми будемо запускати, в залежності від погодних умов, від вітряності і від іншого. І буде працювати до 21:30, до комендантської години. Комендантська година діє традиційно з 22 до 5 години ранку. Військова служба правопорядку здійснює патрулювання міста. В іншому все гаразд, водопостачання, водовідведення, все присутнє, все у нас працює. Дякую і смілянам за їхню активну позицію, за волонтерський рух. Хочу подякувати всім волонтерам без виключення, не тільки смілянам, а й всім українцям, які здійснюють волонтерський рух. У нас вже сьогодні вдалося налагодити певні там відносини з волонтерами, певне постачання тих самих продуктів харчування, якоїсь гуманітарної допомоги, благодійної допомоги. Ми використовуємо і кошти нашого благодійного рахунку для підтримання Збройних сил України. Ми щоденно майже зустрічаємося з Збройними силами України, щоденно намагаємося допомогти максимально, в тому числі і закупівлею якихось транспортних засобів, в тому числі закупівлею необхідного обладнання для наших Збройних сил України. Тому щиро дякую Збройним силам України. Традиційно все буде Україна і слава Україні!